бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день зими чудо в гості завітає, і повірив в нього ми. Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Сьогодні ревізор у Побузькому, і я дуже рада, я неймовірно рада. Що ж ми розпочнемо? Ох, яка чудова ялинка, лісова красуня, дуже гарна. Стоп, а це що? Бактерія, вгодована бактерія, як я завбільшки. Жахіття, про вас дізнається вся Україна. Негайно! Прибрати! Зачекайте, зачекайте, шановна, що ви робите? То ви ж самі сказали. Я? Я сказала? Ви це чули? Як я могла таке сказати? Ви підняли рівень пилу у залі на небезпечно шкідливу позначку. Жахливо! 74 сантиметри і 8 міліметрів. Про вас дізнається вся Україна. Чому ви не провели тотальну дезінфекцію віника? Що? Що? Ах, вам навіть невідоме таке слово. Жахіття. Ви щойно своїми власними руками принесли до цієї зали рівно 10 348 542 бактерії. Жахливо. Я мушу оголосити негайну евакуацію залу. Евакуацію? Негайно! Вологе прибирання! Жахливо. Що це? Вода. Яка вода? Мокра. Брудна вода. А в ній 15 мільйонів плаваючих бактерій. Про вас дізнається вся Україна. А я, мабуть, таки знепритомнію. Де ваше керівництво? Де директор? Хто розпорядник свята? Негайно гукайте його до залу. Доброго дня, ну я розпорядник свята. А що? Ну я думала, буде мужчинчик. Це жахливо. Це просто жахливо. Пані Ольго, вам не подобається новий рік? Новий рік? Новий зі рік. Старими бактеріями. Нестерильна ялинка, нестерильна сніжинка, нестерильна підлога і нестерильна прибиральниця. Про вас, шановна, дізнається вся Україна. Я згідна з вами. Про прихід нового року дійсно дізнається вся Україна. І це беззаперечно. Беззаперечно? Так. Ось це. Вода брудна. Брудна вода. Брудна. А в ній 15 мільйонів плаваючих бактерій. Треба терміново оголошувати евакуацію усіх присутніх до нового року. Дорогі друзі, щиро всіх вас вітаємо з наступаючим новим роком і бажаємо... Стоп! Ну що знову не так? Треба позбутися ось цього. Як? А ось так.